Комерційний директор Миколаївського академічного художнього драматичного театру Микола Ворона показує заклад зсередини. Розповідає, після російських обстрілів 22 вересня 2022 року працівники його відновлювали самотужки. Ми відновили повністю перший поверх, ми відремонтували гримерні кімнати, ми всі зали, які такі нетехнічні пошкодження, ну, де немає таких великих забудов. Все цю технічну сторону, полупідвали, підвали, приміщення, котельню, яку розбили. Цей уламок з'явився тут, коли був прильот. От. Вирва була там, оце прилетіло сюди, таким от залишилось. Вирішили не чіпати, щоб залишилась як історія. Микола Ворона каже, в 2021 році театр був включений до програми «Велика реставрація». Однак через початок повномасштабного російського вторгнення роботи були призупинені і мають бути продовжені вже після повномасштабної війни. По нашим підрахункам, 354 тисячі гривнів було нанесено збитків нашому театру. 5 липня були завершені торги на відновлення будівлі «Приватний театр Монте». Згідно даним системи електронних закупівель «Прозоро», замовник – департамент містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів Миколаївської обласної військової адміністрації. Цей проєкт, про який ми зараз розмовляємо, був фінансований за кошти обласного бюджету. Ми отримали позитивний висновок експертизи 23 червня, а 10 липня уклали договір з підрядною організацією по результатам проведених публічних закупівель. Переможцем тендеру став «Південьбуд Миколаїв ЛТД» із запропонованою ціною за послуги 6 867 938 гривень. Роботи розпочалися 11 липня. Ставимо паркан, щоб люди могли спокійно проходити, ніяких проблем не було. Знімаємо фасад з цієї сторони, з тієї сторони поставили кран, вишку. Знімаємо найкритичніші місця, які були, наприклад, пошкоджені під час російської агресії. В роботі задіяні 12 працівників, розповідає виконроб підрядника Олексій Чечелєв. Пошкоджено внутрішнє оздоблення внутрішнього дворику театру, частина фасаду. 22 вікна, 8 дверей, 7 кондиціонерів, водосточка, 157, якщо я правильно пам'ятаю, квадратів даху буде замінено, також будуть замінені несучі балки. Огорожа піде під реставрацію, вона належить до пам'ятки архітектури. Поставлені терміни до кінця місяця виконати всі основні роботи з утеплювання і заливки фундаментів. Роботи планують виконати приблизно за 2 місяці, каже Чечелєв. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.